результати в мене є з собою. Олена займалася легкою атлетикою з 8 років. Росла у спортивній родині. Саме під керівництвом батька, тренера Валентина Демидова, почала робити перші кроки у стрибках в висоту. Наразі жінка працює викладачем фізичної культури в одному з вишів міста. Розповідає, після завершення спортивної кар'єри зацікавилася фан-артом. Різновидом творчості, що базується на літературному чи кінематографічному творі. Я завжди любила малювати, але то була графіка і час від часу. А десь рік по тому мені попалося на Фейсбуці запрошення прийняти участь у безкоштовному марафоні з малювання маркерами спиртовими. Я спробувала, і мені дуже вподобалось це заняття. Я вирішила, що в мене виходить досить добре, і це приносить мені задоволення. Олена Демидова малює спиртовими маркерами, переважно портрети героїв кіно та книг. На зустрічі представила картини, намальовані за мотивами улюбленого серіалу. Та сама школа, з якою я починала малювати маркерами, оголосила марафон по «Грі престолів». Улюблений в мене герой з цього серіалу – це Джеймі Ланністер. Я не можу сказати, що це цілком позитивний герой, в нього є дуже такі риси характеру. І поведінка його не завжди відповідає етиці і моралі. Зустріч зі спортсменкою-художницею влаштували в рамках циклу молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Організатори кажуть, мають на меті допомогти молоді реалізуватись та знайти своє покликання на прикладі відомих миколаївців. Мета цих зустрічей для того, щоб показати дійсно нашій молоді, як можна себе дійсно реалізувати в цьому житті, не тільки, скажімо так, отримавши базову вищу освіту. Які цікаві в нас в Миколаєві є можливості для нашої молоді, чи вони можуть займатися, тобто і здоровий спосіб життя, і безкоштовні заняття, наприклад, боксом, ось приходять в наших спортивних школах, та й різні інші заходи. На захід завітали студенти Миколаївського політехнічного коледжу. Творчою зустрічю задоволені. Мне было очень интересно, потому что я сам, как человек, который этим интересуется, пришел сюда, чтобы узнать что-то больше. Я музыкант. И мне все равно интересно, как живет город, как живут люди, которые что-то умеют. Сегодня много чего узнал, что есть такие великие спортсмены у нас в Николаеве. Горжусь, что живу в таком спортивном городе. Сам пытаюсь поддерживать спорт, потихоньку догоняя взрослых уже. У гості зустрічі ознайомилися з експозицією спортивних нагород Олени Демидової, взяли участь у вікторині навколо спорту та наприкінці мали змогу отримати автограф легкоатлетки. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.